У відставку через макіяж. Уряд японського міністра Шіндзо Абе втратив одразу двох міністрів жінок. Першою подала у відставку очільниця відомства економіки, торгівлі та промисловості Юко Обуті. Її звинуватили у нецільовому використанні грошей, зокрема, на макіяж. Через кілька годин таку ж заяву подала і міністр юстиції Мідорі Масушіма. Її закидають підкуп виборців.